Звалище будівельного сміття біля джерела Пресвятої Богородиці з'явилося тиждень тому, розповідає франківець Микола Красуляк. Чоловік приїжджає сюди по воду впродовж 3 років. Проте таку кількість сміття бачить вперше. Ми не знаємо, що тут робиться. Ну, ми побачили, що тут вивозиться і цегла, і бетон, і все, що можна. А тепер бачите, ще якусь машину одну привезли, якусь шутру зверху засипати, чи комусь з землі не стає і рішив, як, але на джерелі води, це нам не зрозуміло, як так можна. Петро Крушевський теж приїхав по воду. Розповідає, що має неподалік дачу і через сміттєзвалище хвилюється за якість води. Ми воду тут постійно наберемо вже роками. І тут от зробили, тут гарно прибрали, і напір води постійно є. Люди приїжджають, що підтримують, поробили доріжки, то дарно. А то, що зараз там засипають, навесні був обвал. А то, що зараз от там позасипали, то ми не знаємо, чому, що там всі робить. Небезпечно тим, що якщо піде це все в воду, який там бруд, що там, яке сміття привезли. Директор департаменту житлової та комунальної політики Івано-Франківської міської ради Михайло Смушак каже, що він доручив робочій групі з'ясувати інформацію про стихійне звалище та власників земельної ділянки. Встановили, що дана ділянка є власне комунальною власністю. І, наскільки я знаю, написали звернення в поліцію, щоб знайти того, хто власне ці дії здійснював. Ну і далі вже буде поліція в межах чи то кримінального кодексу, чи то кодексу про адміністративні правопорушення працювати. Тому, власне, відреагували, дані роботи припинили. Кореспонденти Суспільного зверталися за коментарем до прес-служби Національної поліції в області. Там пообіцяли відповісти на наш запит на отримання інформації. Олександра Барчак, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.